запхнули людей на жопу. Ти пушимо, далі бачимо. Зазінало очі. Друже Тіто, слава не тобі де. Не тобі де лака душа. І святно твоє місто, святом си диво. У цілому нашому світі, пісні наші, нас освободило перво ужиться, па си нас віг за твою вольну армію. І дійшов си. Свіма си нам донів доброту і ліпоту, і куче, згради. Свіма нама омладині дав си леп рігод п'єсму, і ігру, і фіне састранки свіма нама. Бог да ти по другий путь опять душу прости. Лака ти душа, і ти буде святне місто і вічно твоє. І поздрави мого мужа, і он є ратний бив, кої ти, друже Тито. Поздравляю те, као доброго чоловіка і доброго нашого радника. Радіо си, то учить твоєї смерті.